Сьогодні разом з Максимом Несміяновим ми інспектуємо дитячі майданчики. Гірки, гойдалки та каруселі, та навіть пісочниця – жахи сучасного дитинства. У мене тут брат ногу зламав. Що? Ну я не ждав, що я зараз качелі домой принесу. Ми порівняли дитячі майданчики у Броварах та в Києві. Те, що ми побачили, нас приголомшило не на жарт. Усі гойдалки в аварійному стані. Те, що ми тут бачимо, це норми? Деформована опорна конструкція. Ну, давайте, може, посмотрим, наскільки воно устойчиво все. Загнали гвозди, завернули їх. З досточкою можете улетіти в місті. Це не норма, це явне нарушення. Зверніть увагу на покриття ігрової ділянки. Справжній бетон. Але насправді воно має бути м'яким. Хоча б газон, пісок або ж ґрунт. В ідеалі, звісно, гумовий чи полімерний настил. Хто це взагалі до такого додумався? Залити бетон, металічні якісь конструкції, залишити на виду? Зачем? Щоб діти лицом упали, розбили лицо, чи руки, чи ноги? Але чи завжди пісок вбереже вашу дитину від травм? Пісок протирається моментально, очень опасно. Углубление под качелями, ребенок даже не может спрыгнуть на ровную поверхность. То есть первое, что он упирается в этот холм и сразу падает вперед лицом. Без вариантов. Зверніть увагу, ця конструкція дуже легко хитається. І це створено для дітей, а під ногами – асфальт. Діти, що вони роблять? Вони цепляються тут ногами і висять вверх ногами. Вони падають на асфальт. Зачем? Ну, асфальт тут стерили, піска не хватило. Невже дитяче життя не варте хоча б мінімальних витрат на безпеку? Та найстрашніше – навіть не це. На території дитячого майданчика справжні відкриті погреби. Це вже не просто халатність, це майже вбивство дитини. Адже впасти туди – дуже просто. І це вже справжня трагедія. Такого вже точно не повинно бути. Про міри безпеки тут явно ніхто не думав. Вся міра безпеки – це досточка. Все. У нас не вистачає слів від такого жахіття. А в когось не вистачило розуму. Треба викликати поліцію, фіксувати, викликати працівників ЖЕКа. Пусть борються. Тобто, немає ні безвихідних ситуацій. Гірка – це не трамплін для дітей. Вона має бути обладнана поручнями. Відстань від нижнього краю гірки до того місця, де вона йде під землю, має бути маленькою, щоб не травмувати дитину. У Броварах ми бачимо ось таку картину. Відбувається щось незрозуміле. Рядом вон кирпичі, стройматеріали. Як сюди от можна піднятися? Понімаєш, поручні – ні. Горка не шатається, за це велике спасибо. У Києві ситуація інша, але від того не краща. Вот этот вот подъем, который здесь есть, это уже опасно. Да, потому что ребенок, когда едет, он едет практически на спине. И он съезжает на спине и бьется затылком о край горки. На таких майданчиках горе може спіткати дитину на кожному кроці. Маленька мешканка цього двору, дівчинка Поліна, розповіла нам про прикру неприємність, яка сталася в її сім'ї. Брат катався і нога застряла, і він отак от упав вниз і ногу зламав. Мама ходила, розказувала, і нічого не поміняли. Навіть якщо з першого разу зміни не відбулися, не зупиняйтеся. Такі майданчики – потенційні вбивці ваших дітей. Такі горки треба зрізати і ставити нові комплекси. Хтось за це має відповідати. І в випадку, якщо постраждає ваш дитина, хтось за це має сісти. Хто за це відповість? На жаль, ніхто. І таке відбуватиметься, допоки ми не навчимося відстоювати свої права.